Hello, народ! З фанатським смартфоном від компанії Samsung я вас вже ознайомив. Однак, то була не єдина новинка від виробника. Разом з Galaxy S24FE Samsung показала і нову лінійку флагманських планшетів. Цього року їх анонс довелося почекати трохи довше, ніж зазвичай, але повірте мені, гірше вони від цього точно не стали. До мене приїхав старший представник лінійки під назвою Galaxy Tab S10 Ultra при повному параді. Тут і фірмова клавіатура з тачпадом, і дуже прикольний магнітний чохол. Тож сьогодні ми зробимо детальний тест цього планшету і протестуємо його у всіх можливих сценаріях. Забігаючи наперед, хочу сказати, що їх тут чимало. Тож давайте влаштовуйте затишне місце, прихопіть із собою гарний настрій, не забудьте поставити вподобайку, а я починаю. Етап розпаковки в сучасних пристроях від Абренду можна брати і сміливо пропускати. Трохи картону, пару папірців і все, більше нічого цікавого. Єдине, що продовжує приємно дивувати, це круте електронне перо S Pen в комплекті. Не пам'ятаю жодного іншого планшету, де вам одразу дають активний стилус з купою корисних функцій. І справа тут не в тому, що це флагманський пристрій. На ринку є планшети і дорожчі, однак там все одно пропонують купити електронне перо окремо. Зовні планшет став повною копією попередника. Цільнометалевий корпус товщиною лише 5,4 мм дійсно виглядає та відчувається преміально. А ще більше дивує те, що в ньому змогли умістити і повноцінний вологозахист за стандартом IP68. Майже ніхто з конкурентів нічим подібним похизуватися не може. І не дивлячись на такі тендітні форми, пристрій все одно відчувається доволі міцним та надійним. В рекламних матеріалах вказано, що нове покоління стало ще міцніше завдяки оновленому матеріалу Armor Aluminium. Чесно кажучи, ніколи не чув, що у попередника з цим були якісь проблеми. Однак, покращили, ну і добре. Загалом, дизайн типовий для сучасних пристроїв Samsung. Два охайних кола камери, пласкі грані і дуже тонкі рамки навколо екрану. Дисплей займає рекордні для планшетів 90% попередньої панелі, і виглядає це дійсно круто. По суті, їх з молодшим братом Galaxy Tab S10 Plus відрізняють лише габарити та наявність додаткової функціональної камери у героя нашого огляду. Цьому красуні дістався величезний екран на 15,6 дюймів, а молодшому теж на маленький на 12,4. Сьогодні всі виробники йдуть шляхом збільшення діагоналі, і зараз золотим стандартом стало 12 дюймів, тож мені здається, що таке рішення цілком логічне. Якість самого екрану традиційно для компанії на висоті. Тут встановлена матриця Dynamic AMOLED 2X з роздільною здатністю 1848 на 2960 пікселів та динамічною частотою розгортки до 120 Гц. Яскравість становить трохи більше 900 ніт, але напряму ці цифри порівнювати з конкурентами не варто. Бо головна фішка екрану – це фірмове антиблікове покриття, на кшталт того, яке використовується в Galaxy S24 Ultra. На вулиці навіть під сонячними променями користуватись планшетом дуже комфортно. Це стане дуже серйозним аргументом для людей, які використовують цей гаджет поза межами дому. Припустимо, на вулиці чи там десь в якомусь транспорті, коротше, вони постійно знаходяться в роботі і сценарій використання змінюється. Те саме хочу сказати і за наявність модуля 5G, який дозволить всюди залишати зі швидкісним доступом до мережі. До кольоропередачі теж немає жодних претензій. Режим природних кольорів налаштований для максимально правильної передачі відтінків і підійде для тих, хто працює з фото та графікою. Для звичайного користування можна обирати яскраві кольори, які трохи прикрашають дійсність і роблять зображення насиченішим. Коротко кажучи, дисплей, який в принципі є візитівкою для кожного планшету, тут виконаний на 10 балів з 10. Ну і завершуючи тему дисплею, хочу згадати ще одну прикольну фішку – сканер відбитка пальця. Далеко не всі виробники взагалі встановлюють сканер відбитка у планшети, що мене дуже дивує. Тут же завдяки AMOLED-екрану є можливість поставити його під дисплей. Цей пристрій позиціонується в тому числі як робочий інструмент, тож зручний метод захисту даних тут точно не завадить.
А тепер скажу пару слів про звук. Ніяких написів про колаборації з відомими музичними брендами я на корпусі не знайшов, але грати гірше 4 його динаміки від цього точно не стали. Вже вкотре дивусь, як в настільки тонкий корпус можна помістити пристойний звук. Однак, як виявилось, інженери Samsung не дарма їдять свій хліб. Звук гучний, чистий і його з головою вистачить для всіх можливих потреб. При перегляді кіно чи іншого контенту тут навіть є розумна функція, запозичена з телевізорів компанії. Штучний інтелект підсилює звук голосу, щоб добре чути діалоги навіть у гучних сценах. Дрібничка, але приємно. Взагалі різноманітних фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом в цьому планшеті, чимало. Але про них більш детально трохи пізніше. Зараз давайте поговоримо про залізо. Серцем планшету став найпотужніший на сьогодні чип у світі – Dimensity 9300+. У порівнянні з попередником він став швидше на 20% за обчислювальними ядрами та на 30% за графічними. З точки зору енергоефективності також є покращення – через використання сучасного техпроцесу від TSMC. Ми провели численні синтетичні тести та мордували його іграми та робочими задачами. Всюди він показав себе невідмінно. Зараз перед вашими очима результати тротлін-тестів. Процесор лишається у зеленій зоні і видає просто шалену кількість гіпсів. Відеоядро на дистанції втрачає менше 30% продуктивності, і при цьому пристрій лишається ледь теплим. В іграх нагрів взагалі не відчуває. І навіть найвимогливіші тайтли працюють стабільно годинами. Скажу чесно, в деякі ігри на такій величезній діагоналі грати не зовсім зручно. Припустимо, для шутанів я б точно використовував геймпад. Проте до продуктивності питань взагалі нуль. В програмах та робочих додатках все теж літає. Цей планшет створювався не тільки для розваг, а й для ентузіастів, професійної роботи з зображеннями та як можлива заміна для ноутбука. Для всіх цих сценаріїв потрібна максимальна продуктивність, яка не буде обмежувати користувача ні в чому. Ну і фірмові аксесуари теж значно покращать досвід користування. І це не чохол у звичному розумінні цього слова. Перший – це магнітна накладка на задню кришку. Вона може виступати у ролі підставки і ховає під собою електронне перо, щоб воно не загубилося десь у рюкзаку. Тримається вона надійно і переглядати контент або читати з її допомогою значно зручніше. Якщо раптом треба перетворити планшет на ноутбук, ви можете одним рухом під'єднати клавіатуру з тачпадом. Користуватись зручно, хід клавіш приємний, а тачпад підтримує звичні жести керування кількома пальцями. Також на клавіатурі є окрема клавіша виклику асистенту зі штучним інтелектом. Тож ви можете швидко викликати Gemini з будь-якого додатку. Працювати з текстами, таблицями, зображеннями реально зручно. І якщо для роботи вам не потрібен якийсь специфічний софт, Galaxy Tab S10 Ultra спокійно може стати вашим основним робочим інструментом. Обсяг оперативної пам'яті складає 12 ГБ, тож з багатозадачністю не виникне жодних проблем. Накопичувач є у двох варіантах – на 512 ГБ та 1 ТБ. А якщо вам і цього мало, тут є слот під карту пам'яті microSD. Та й завжди можна під'єднати зовнішні SSD. Благо тут швидкісний роз'єм USB Type-C 3.2. Звісно, окрім топового заліза, величезну ставку компанія ставить саме на софт. Повірте мені, всередині цього красення є цілий арсенал фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом. Для розваг та креаторів є безліч інструментів обробки фото та створення малюнків з ваших начерків. Моя дитина, яка не так, щоб дуже любить малювати, взявши в руки електронне перо, пару годин не випускала планшет з рук. А коли його малюнки автомобіля чи будиночка штучний інтелект почав перетворювати на круті скетчі, очі взагалі засяяли. Приклади малюнків в мережі, які роблять професійні художники на подібних пристроях, взагалі вражають. Коротше, творчим людям він точно дасть змогу розкрити свій потенціал. Підсумування тексту та створення транскрипцій, диктофонних записів, перекладач у реальному часі і ще безліч корисних інструментів, про які я вже неодноразово розповідав в огляді смартфонів Samsung. Також компанія активно розвиває та надає доступ до таких застосунків, як LumaFusion, Clip Studio Paint, PixArt, Sketchbook. Samsung розуміє, що без якісного софту
софту, буде дуже важко привернути увагу професіоналів, тож вкладається у цей напрямок. Бо залізом сьогодні вже нікого не здивуєш. Також доволі важливим аспектом є захист даних системою безпеки Samsung Knox. У сучасному світі файл з даними може коштувати більше, ніж ваше авто, тож увага до безпеки тут цілком виправдана. Планшет працює на свіжій версії One UI 6.1.1 та буде отримувати оновлення протягом 5 років. Камерам велику увагу приділяти не бачу сенсу. Вони тут є, доволі якісні і чудово підходять як для відеозв'язку, так і для можливості зробити якесь фотопроміщення, щоб потім намалювати замовнику дизайн його інтер'єру. Важко уявити собі, що хтось буде ходити з таким величезним планшетом по вулиці і знімати влоги чи там робити фотографії сім'ї. Тож і вимоги до камери тут відповідні. А от що точно турбує кожного з вас, так це час автономної роботи. Вбудований акумулятор має ємність 11 200 мАч, і його вистачає приблизно на 10 годин активного екрану. Так, в залежності від яскравості дисплею та типу роботи, цифри можуть бути більше або менше. Але для розуміння, навіть у вимогливих іграх він втрачає приблизно 13-14% за годину. Тож менше 7 годин він точно жити не буде. Цього точно вистачить і для розваг, і на плідний, насичений робочий день. А якщо ви працюєте довше і вам його не вистачає, то, друзі, вам треба міняти роботу, а не планшет. Повна зарядка блоком живлення потужністю 45 Вт займає приблизно 2 години. Для такого обсягу акумулятора це дуже непогано. Тож, на відміну від смартфонів, тут за швидкість я можу його тільки похвалити. Ну що, настав час переходити до цін та висновків. В офіційному магазині Samsung за Galaxy Tab S10 Plus на 256 ГБ просять від 59 999 гривень. А ціна на героя сьогоднішнього огляду починається від 74 999 гривень за версію на 512 ГБ. Так, не дешево, але це топові рішення без жодних компромісів. Тут є все. Круті екрани, потужне залізо, вологозахист, електронне ПРО, модуль 5G та останні розробки в області штучного інтелекту. Багато рішень, які є тут, ви не зможете знайти у жодного конкурента. А формат дисплею з діагоналлю 14,6 дюймів – це взагалі унікальний формат конкретно цього красення. Так, я усвідомлюю, що настільки габаритний планшет потрібен далеко не кожному. Саме тому на ринку існує молодший брат Tab S10+, який зберігає усі переваги старшого брату, але при цьому коштує значно дешевше. Що я можу сказати точно? Якщо у вас є гроші і ви шукаєте собі найкращий Android-планшет на ринку, то альтернатив, по суті, не існує. На цьому полі Samsung б'є абсолютно всіх. Друзі, все, що я хотів вам розповісти, розповів. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Діліться цим відео зі своїми друзями. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось!